Ось такі пампушки у нас посмажились. Дивіться, які вони м'ягесенькі, кожен. І вони без олії. Зараз я їх притрушу пудрою. Я завжди набираю у ситечко пудру та притрушу пампушки пудрою. Пампушки на картопляному пюре, рецепт якого є у мене на каналі. Підписуйтесь на щоденник емігрантки. Залишайтеся зі мною, ставте мені свої вподобайки та до нових зустрічей. Па-па-па-па!